гармонии собрано. У него целый музей. Дорогие гости, мы дико рады, что у вас отрималося приехать, мы довго рихтувалися. Всякі махінації, я як хрестний батько і хрестна мати прокручували, бо таку велику кількість людей вас запросити. Ми побачимося з вами ще завтра у діловій часті нашої зустрічі, але зараз я хочу сказати, що, звісно, ви, може бути, в унікій ступені наші діти, діти, які вже виросли, діти, які йдуть своїм шляхом, знайшли свою дорогу, і ми за вас абсолютно спокійні. Мы завсёду будем рекомендовать Коблинский университет Золотого века как наших лепших партнеров, самых творчих партнеров. Я сподіваюся, мы еще не один и не два раза сделаем разные сборные команды, там, спортивные, музычные, танцевальные, для удела в разных фестивалях международных. Так что давайте протягивать собрать далее, но мы будем помаленьку рыхтовать от визитку, отказ, певчи пироги, шукать своих гармонистов. Один есть. Да. Один есть. Да. Есть, не сомневайтесь. Кожи вылезем. Щирое дякую. Поважаемые наши сябры, мы вельми рады и удячны вам за то, что вы нас запросили сегодня на такую вечерину. Мы отримуем асолоду от встречи с вами, по-первых, а по-другому, этот город вельми мне близкий, тому что я починала тут свой життєвий творчий шлях. І отримала я тут першу музичну едукацію. Ось. Дякую городу, усім вам дякую, щиро. Дай Бог вам усім міцного здоров'я, вам, вашим дітям, внукам і усім близьким. А тепер ми для вас ще одну пісню, коли дозволите. Дозволю.